термометром або якимсь іншим, і температура 80 градусів 2-3 години. Скажу чесно, що більше 2 годин я ніколи не отримав. Маєте можливість, то можна і більше. Щоб з шкірок густина і колір перейшли у вино. Так, 2 години при температурі до 80 градусів гріє цей виноград. І я забув сказати, що ще можна дробити виноград отаким хорошим інструментом. Я чомусь його не переміняю. Але хто хоче, може його використовувати. Зараз те, що ми залишали для бродіння, забираємо і виливаємо